Неутральне словенсько. Мир при нас, а наші діти. Зараз я се посунем к тому, ако то целе впливнює безпечностну ситуацію в Європі, там цілковою вивою, лебо он є моментально розгодуючий. Ну ж, впливнює так, що є ту іста візія, гей, яка є пестована по Другій світовій війні від моменту зніку блоку НАТО, о том, що НАТО буде бранити Європу. Тата візія є довгодоба, але цим уробити таку познамку, я не познам припад, аби НАТО вобец нікого бранило. Ак нехто тенто припад позна, що то реальне НАТО са поставило, а нічо обранило. Не познам го. Познам десятки припадов, кід НАТО виволало війни, в которых загинули мільйони людей по цілому світі, конкретне НАТО. А звлашть са то діє по том, що біполарний світ падав з розпадом Совєтського Зв'язу, а розпадлася Варшавська змова, а НАТО просто мало, а й стало ма почуття, що ма вільні руки. Але я мусим повідати нічого вельми дволежите о тій обрані НАТО, так, ако є дефіноване, лебо європейським політиком, кваліфікованим, з дворазним, зо шпички, лебо комунікуєм, а й з некоторими з них. Тото не треба висвітлювати, то треба висвітлювати на Україні. Я вам то висвітлим, ако са говорі по лопаті. Я сам виростав в добі, кід проти себе стали два воїнські блоки, НАТО а Варшавська змова. А втеді НАТО наозай браніло Європу, але не при то, що війська НАТО були схопні забранити русській армані. Єднодухо повім цифри, іба в Німецьку було около 400 тисяч русських вояків, іба во Виходному Німецьку, в Чесько-Словенську си не пам'ятам, але це досить, в Польську, а так далі. Але цілкова руська армада, озброєна конвенційними збраннями, була около 5 мільйонів в тій добі. Около 5 мільйонів, так що там не існувала шанса, аби тих 300 тисяч американців, які воюють іба за пенязи, і коли їм не заплатять, вони відмітають воювати, аби вони бранили Європу. Європу бранило НАТО грозбою термонуклеарної війни. Же за нападнуті, повецьми, німецьке, причо та берлінська криза, кід прийшов там Кеннеді, а поведав, їх бін айне Берліна, кід світ став пред тим, то гей, так в подстаті то не було о том, що ніякі німецькі совєцькі танки состретну з американськими в Берліні, то було о тих наслідках. Так же НАТО було взаємне застрашування, а то була реальна обрана НАТО Європи. Зараз та ситуація významně i na přijatela. Lebo ona je dost podobná v tom, že keď Spojené štáty presadzujú v Evropě nasadenie takzvanej protivzdušnej obrany, treba pochopiť jednu vec, že je to bublina, že ona nie je možná proti tých ruských zbraní, ktoré teraz existujú, keď ich budem vymenovať, rakety taktické, stredného doletu, letectvo ozbrojené raketmi a tak ďalej. Keď si my si predstavíme, že to tie cifry sú verejné, že toto bude aplikované na Európu, neexistuje taká protivzdušná obrana. Ona neexistuje teoreticky. Takže to nie je o tom, keď Američania tvrdia, že oni urobia protiракетовий систем, не знаю, в Румунську, в Польську, чехам понукали, словакам буду понукати, що то вобець нічого в тому може справити. Лебо ракета «Іскандер» єднодухо літі, як уже, я не пам'ятам, сіколько, але тен систем не має на то учинну збрань. Не екзистує. Але є то в нічому іном, що там взнікну терчі, приможний уток на тихто узем'ях. Je to o tom. Je to o tom, aby tam vznikol terč a aby ten tzv. Pro,
который будет дефинирован из ваш привиходную Европу, где политические элиты супроамерицкие, а и политические, а и моральные коррумпованы, они вельми однодухо вам висветляют, что оно это противовздушная обрана, але будут там ракеты среднего досягу, против которым в припаде с дворазным конвенчной войны, я не говорю о термонуклеарной, о которой никто ничего не знает, в том-то припаде русская будет мусить уточить там. А то вивола войну. То-то и та новая ситуация. Прето треба вельми отворене поведать, что НАТО в моментальне су Споєне Штати. То не треба плесть, кед я зараз читам в титулках словенских новин, же треба посилнить Виходную Европу войсками НАТО, так то є тотальне погардання. А ті войска, що су тут, то не є НАТО, польські войска не су НАТО, чешські не су НАТО, то знамена треба посилнить войсками Споєних Штатів, Америчанами. В чем є небезпеченство тієї ситуації? Оно є в том, же ак тато фаза, я упрямо повім, я не вірю, що вона буде аж так успішна. Гей, але уж в Побалтії су, то су затяло, коже, не вірю, вони пошлю ніяку бригаду, 500 людей, а так далі. Гей, то, добре, то є символічний крок. Але як нагле там са об'яві ракети, хочемо вас упозорнити, і наших диваков, як нагле во Виходній Європі са об'яві ракети, американські ракети, а будуть дефіновані як про протиракетова обрана, в тій хвилі ті країни са ставають терчами. А як са стане терч, як, не дай Боже, са зачне та війна ще раз конвенчними збраннями, так єднодухо будуть втягувати до тих великих. А ті великі су французько, німецько, англійсько. Зараз конкретно порозправимо о тих країнах. Найсильніша армада в Європі є французька. Так історично це вивинуло, є то заслугою де Гола. Французи вивіяють власне збрані, що є вельми дволежите. В'яцмені всі збрані мають власне, вратані летецтва, вратані наморництва. Тато армада є, якоже, досить, би сам поведав, контамінована тим, що найв'яць там боює цудзиніцька легія, ктора са не склада з французов, притое са так назива, боює найме в Африке, але технічки, воєнски, то є найсильніший штат Європи. А прито поставлення французька во встягу в тейто ситуації буде розгодуються. Німецька армада сіце є досить почетна, а визброєна, але там є засадний розділ. В Німецьку са нахадзе около 300 американських закладні. Так же Німецьку уж апріорі є терчом, чим са ліші от французька, де американські закладні не су. Ну, а о англійській армаді би сам довго не говорив, лебо вона є досить, вона в подстаті англічані, то є найприфіканіший народ в тому світі, акоже найприфіканіші тисяч років, так же вони мають малу армаду, але вони тотально одовздали ціле своє узем'я під американські закладні. Так же вони са спорягають на те, що в подстаті американська армада є їх армада. Тото є розложення тієї воїнської рівноваги, а є дволежити при нашій дальшій увагі, лебо ten horší scenár, ktorý s dôrazným sa zastavil teraz v nedelu, keď sa uskutočnilo toto referendum, on sa zastavil. Ale on bude pokračovať. A nikto nevie, akým spôsobom. Scenár prerastania občianskej vojny na Ukrajine vo vojnu Ukrajiny proti Rusku, v úvodzovkách ešte raz táto vojna nemôže byť bez účasti Európy, a s vťahnutím Európy do tejto vojny, ak bude pokračovať tento scenár, to bude vojna konvenčnými zbraňmi. A o to ide Spojeným štátom. Ja chcem ešte raz podotknúť, najväčšie nebezpečenstvo pre Európu teraz spočíva v tom, že Spojené štáty ďalší krát v dejinách, tretí krát v dejinách, sa snažia vyvolať v Európe veľkú vojnu a sa snažia, by som povedal,
наштвать, поштвать Європу на Русько, лебо при Сполучені Штати є то приуказательне вигодне. Є то заклад їх довгодобої стратегії Сполучені Штати зачатком минулого сторочі болі провінцію по Першій світовій війні, коли Європа лежала в руїнах, а Русько крвацало вислідком революції на організації, які видатно се поділали і Сполучені Штати. Сполучені Штати стали се велмоцю. По Другій світовій війні, коли це то запакувало во вечом, Сполучені Штати стали се супервелмоцю. А не будемо увадзати цифри, колько люди загинуло в Європі, типнем, що су то 60-70 мільйонів мінімальні страти американців се ратаю на 100 тисяч в Другій світовій війні. Takže ja nehovorím o ekonomických stratách, ktoré sú nevyčisliteľné. Takže najväčšie nebezpečenstvo hrozí z tejto strany a preto stále viac politikov v Európe si to uvedomuje a začínajú sa tomu brániť. A toto, keď budeme charakterizovať celkovú situáciu v Európe, ešte raz, každý, kto trošku to sleduje, nachádza obrovské množstvo tých paralelov s koncom 30. rokov minulého storočia. Tak to nebezpečenstvo spočíva, prepáčte, že to zapakujem, v tom, že Európa bude donútená bojovať s Ruskom. Európa ako celok. Neutrálne Slovensko. Mier pre nás a naše deti.